це російські військовополонені, яких обміняли на початку 2024-го. Тоді це був перший обмін за останні півроку. Скоро приїду, мама, жди! Всім родственникам, хто нас чекає, ждіть, ми обов'язково всі повернемося. Спасибо Міністерству оборони і нашому президенту! 248 солдатів повернулися до Росії. Україна була готова обміняти і більше, але до цього не була готова російська сторона. А це Євген Озуєв, боєць 245-го мотострілецького полку. Він днями потрапив в український полон, і його, швидше за все, теж обміняє Росія назад у перших рядах. Ну, я в тюрмі сидів, мені просто-напросто дали два місяці і 5 днів відпочити. Я пішов в адміністрацію, і мені пропонували в адміністрацію піти на війну. Євген здався практично без бою. Він добре розуміє, що з ним далі відбуватиметься. Якщо його обміняють, він знову потрапить на фронт. Інших варіантів практично не існує. Путін обмінює тільки тих, які йому вигідні. А що простий люд, він відправляє просто-напросто пушне м'ясо. І з поля бою ніхто не забирає. Ілі в тюрмі, ілі от на війні. Безслідно зникати. Росія насамперед намагається забрати з полону ув'язнених. Ті, хто із зони одразу потрапив на війну. Але не тому, що хоче для цих людей кращої долі. Нібито вони кров'ю спокутували свою провину. Просто таких людей найлегше знову відправити на передову. У Росії вони практично безправні. Російські окупанти, які повертаються в результаті обмінів до Росії, все частіше не потрапляють додому взагалі. Тобто, а де вони? Ну, їх забирають на профілактичну роботу, там, типу, спецзаходи, опитування ФСБ і так далі. А потім? Далі короткий знову? Процес в закритому режимі, так зване лікування і так далі. Ні, далі військова частина і повернення на фронт. З обмінених 248 солдатів 3 січня 180 – це колишні в'язні. Вони були завербовані Міноборони РФ в колоніях. Максимум, на що вони можуть розраховувати, потрапивши на батьківщину – це дзвінок близьким. Якщо такі є. Потім довгі бесіди з ФСБшниками, мінімальна реабілітація та знову на передову. Те, що вони побачили в Україні і як із ними поводились, не повинен дізнатися жоден росіянин. Если эти пленные побывал в украинском плену, посмотрев, что бандеровцев нет, фашистов нет, отношения нормальные, там гениталии не резали, руки не ломали, кожу не снимали живцом, и если эта информация будет расходиться в Якутии, в Оренбурге, где-то не так, не дай бог еще, в Петербурге, то у многих-многих людей, россиян, закроются вопросы, так, кто фашисты из нас, кто звери. Свідома утилізація. За даними української розвідки, сім'ям військовополонених навіть не завжди вдається поспілкуватися телефоном зі своїми звільненими близькими. Колишні полонені не їдуть додому, а одразу потрапляють на фронт, як військовозобов'язані, де їхня доля в більшості випадків визначена. Вони бояться правди, тому що людина, яка повертається з українського полону, може розповісти, а як насправді в українському полоні. А що насправді відбувається, а що насправді робили і роблять російські окупанти і вбивці в Україні. І про воєнні злочини, і про те, що вони бачили. Для Кремля солдати, які потрапили в полон, неблагонадійні. І повернувшись додому, вони можуть розповісти зайвого. Тож, найкращий варіант – їх знову відправити у бій. Зеками це зробити найлегше. Тож кожному росіянину, який хоче вирушити на війну в Україну, треба задуматись, чи варто це робити.